2026 рік продовжує вражати новинами. Одні гіганти зосередились на експансії на цивільний ринок зброї Сполучених Штатів, інші рахують гроші на нових контрактах, а хтось працює на перспективу. У сьогоднішньому випуску. Великі гравці збройової та суднобудівної галузей FN Herstal та Damen Shipyards об'єднують зусилля для протидії морським дронам і захисту військового флоту. Smith & Wesson та Colt CZ Group звітують про рекордні продажі і нові контракти, перекроюючи глобальний баланс сил. FN Herstal заходить на територію оптичних приладів і стає постачальником комплексних збройових рішень. Вітаю на каналі Guns Review. Це черговий дайджест найважливіших новин стрілецького світу. Не забудьте підтримати канал Guns Review підпискою та вподобайкою. 16 квітня FN Herstal оголосила про випуск власного компактного голографічного прицілу FN PureView. Це означає стратегічний вихід FN у сегмент високотехнологічної зброярської оптики. Компанія позиціонує продукт як перший у світі голографічний приціл у компактному форматі, орієнтований на військових, поліцію та професійний ринок. Основний акцент – мала вага, міцність конструкції та надійність функціонування. Історично FN Herstal не був виробником прицілів, а працював через партнерства з такими брендами, як Trijicon, Aimpoint, EOTech та іншими. Розробка і випуск власного прицілу компанією FN усуває залежність від зовнішніх виробників оптики та замикає повний екосистемний цикл – зброя, приціл, аксесуари, сервіс. Як прогноз, це підвищення дохідності і покращення тендерних продажів. Для урядових замовників пакет «Зброєва система плюс оптика» виглядає потужніше, ніж окрема одиниця зброї без штатного прицілу. Приціл FN PureView потенційно конкурує з Aimpoint Acro, Trijicon RCR та Trijicon RMR-HD. EOTech EFLX та Holosun EPS. Чому це важливо? Якщо голографічний мікроформат виявиться вдалим, конкуренти пришвидшать власні розробки компактних голографічних прицілів. Приціл PureView посилює європейську присутність у сегменті, де домінували Сполучені Штати та частково Азія. Розробка FN PureView – це спроба FN Herstal перетворитися з виробника зброї на повноцінного постачальника бойових систем. Якщо продукт виправдає себе на військових випробуваннях і в силових структурах, FN може зайняти серйозну частку ринку професійної оптики у 2026-2028 роках. У березні Colt CZ Group опублікувала вражаючі фінансові результати за 2025 рік, показавши зростання чистого прибутку на майже 96% до 2 мільярдів чеських крон. Одночасно з цим їхній підрозділ Colt Canada отримав гігантський урядовий контракт на 273 мільйони канадських доларів. Ці кошти підуть на комплексну модернізацію парку штурмових гвинтівок канадської армії. Аналітики вже оновили свої прогнози, очікуючи зростання загальних доходів групи у 2026 році до 31 мільярда крон. Компанія впевнено бетонує за собою статус одного з головних постачальників стрілецької зброї для країн НАТО. Подвоєння прибутку стало можливим завдяки агресивній експансії холдингу на міжнародних ринках та розумним стратегічним поглинанням. Паралельно з фінансовим звітом у березні підписано меморандум про співпрацю підрозділу Colt CZ Defense Solutions з компанією Explosia для забезпечення стабільності постачання пороху та компонентів. Контракт на постачання більше ніж 65 тисяч гвинтівок з попереднім найменуванням CMAR для Збройних сил Канади гарантує повну завантаженість виробничих потужностей на кілька років вперед. Він також суттєво посилює інтеграцію групи в оборонний комплекс Північної Америки. Група також продовжує постачання до інших країн, зокрема розширюючи партнерство з Міноборони Данії, куди відправляються карабіни С-8. Така глобальна диверсифікація гарантує фінансову міць холдингу незалежно від коливань на цивільних ринках. Чому це важливо? Злиття легендарних брендів Colt і CZ дає фантастичну синергію. Холдинг агресивно монополізує нішу державних оборонних замовлень у країнах НАТО, поступово витісняючи менших регіональних конкурентів. Smith & Wesson відзвітували про суттєве зростання продажів короткоствольної зброї, що перевершило прогнози початку 2026 року. Компанія прогнозує подальше збільшення продажів на 10-12% у найближчому кварталі.
Головна причина – шалений попит на їхні напівавтоматичні пістолети лінійки M&P. Генеральний директор Марк Сміт підкреслив, що, цитата, «компанія активно відвоює частку ринку в конкурентів завдяки інноваціям та швидкій реакції на потреби стрільців». Останній звіт компанії продемонстрував феноменальне зростання чистого обсягу продажів та вільного грошового потоку. Головним драйвером цього успіху стала серія сучасних пістолетів, зокрема популярні моделі M20 Metal лінійки M&P. Аналітики ринку відзначають цікавий факт. Частково це зростання зумовлене змінами в місцевих законодавствах Сполучених Штатів Америки. Наприклад, через нові обмеження в Каліфорнії продаж нових моделей Glock став практично неможливим, що змусило покупців масово переходити на альтернативи від Smith & Wesson. Користувачі особливо відзначають чудову ергономіку пістолетів та значно легший хід затвора та ударного спускового механізму у порівнянні з конкурентами. Компанія продовжує робити ставку на сегмент прихованого носіння. Важливу роль відіграє і надійна робота логістики. Smith & Wesson змогли уникнути дефіциту своєї продукції на полицях дилерів. Інвестори вкрай позитивно відреагували на ці показники, піднявши вартість акцій. Сьогодні Smith & Wesson міцно закріпили статус одного з найстабільніших гравців цивільного збройового ринку. Чому це важливо? Поки інші великі гравці зосередилися виключно на держзамовленнях з постачань для Збройних сил і поліції, Smith & Wesson прагне домінувати на найприбутковішому у світі цивільному збройовому ринку Сполучених Штатів Америки, вправно демонструючи швидку реакцію на ситуацію тут і зараз та зміни в закон. І знову новини від FN Herstal. У березні бельгійська компанія підписала глобальну стратегічну угоду з нідерландською суднобудівною корпорацією Damen Shipyards Group. Метою партнерства є розробка повністю інтегрованих збройових рішень для військово-морських сил наступного покоління. Угода передбачає пряму заводську інтеграцію дистанційно керованих бойових модулів FN у нові корабельні платформи. Це партнерство орієнтоване на актуальні потреби військово-морських сил країн НАТО. Таким кроком FN Herstal розширює свій вплив далеко за межі суто сухопутних операцій. Співпраця двох гігантів фокусується на створенні модульних систем захисту для суден різного класу – від швидкісних патрульних катерів до великих фрегатів. FN Herstal буде постачати свої передові автоматизовані турелі, такі як Sea Defender, а інженери Damen забезпечать їхню безшовну інтеграцію у цифрову систему управління вогнем корабля. Головне тактичне завдання цього партнерства – протидія сучасним асиметричним загрозам, зокрема морським дронам «Камікадзе» та швидкісним ударним човнам. Тепер замовники зможуть отримувати кораблі формату під ключ, які одразу з верфі мають налаштований кінетичний захист ближньої та середньої зони. Чому це важливо? Пряма інтеграція виробників стрілецької зброї та суднобудівників – це пряма реакція на появу морських дронів. Встановлення автоматизованих турелей із кулеметами перетворюється з опції на сувору базову необхідність для будь-якого сучасного військового корабля. Отже, підсумуємо головні тренди збройового ринку квітня 2026 року. Консолідація та гігантоманія. Фінансові показники Colt Chesed Group та Smith & Wesson доводять, що великі корпорації стають ще більшими. Вони поглинають менші компанії, як у випадку з пороховими заводами, і отримують мільярдні державні контракти, формуючи закриті екосистеми з безперебійним ланцюжком постачання. Військовий флот остаточно усвідомив загрозу від дронів на морі. Рішення від FN Herstal наочно демонструють, що автоматизовані кулеметні та гарматні турелі залишаються потрібними і продовжують нести стратегічну цінність на морі. Стрімкий розвиток безекіпажних катерів та тактики їх дій не залишає вибору – майбутнє за розумними стрілецькими комплексами. Великі гравці збройової індустрії розпочали фокусуватись на комплексних рішеннях. FN Herstal на фоні зростаючого тренду Optic-Ready конструкції зброї розробив власний компактний голографічний приціл і таким чином став виробником повного спектру зброї різних калібрів, призначення і оптичних приладів. Настає епоха не просто виробництва в окремих сегментах, а пропозиції комплексних збройових рішень від одного виробника. Це був дайджест від Guns Review. Залишайте коментарі, яка з новин вразила вас найбільше, ставте лайк і не забувайте про безпечне поводження зі зброєю. До зустрічі!